Силку, амметр, під дві брейки, 350 Вт. Друге теж будемо розпечатувати. Ну, на новій пошті ми дивимося, пружинка працює. Тут є так, 36, 48 Вт. Так, також ще один комплект. Є повністю заряджені. Це в комплекті йдуть дві ручки. Так, одна ручка, друга. Було. Саме головне, багато не ставлять, а оце воно для того, щоб от на велосипеді різних марок, і воно просто так, є зарядки акумулятора цього. Колесо, можна його запускати від ручки. І колесо рівнів допомоги від 1 до 5. Тепер от буде оцей велосипед, будь ласка, переднє колесо, це буде переднє колесо. І прикладемо його, що одно колесо якісне, тяжке, це досить непогано. Що будемо робити, зробимо.